ще одна велика українська кінопрем'єра та зустріч із творчою командою відбудеться 29 серпня у Woodmall Cinema. На широкі екрани виходить одна з найдорожчих стрічок вітчизняної індустрії – історичний екшен «Довбуш» від режисера суперхіта «Поводир» Олеся Саніна. Перед глядачем постануть події початку 18 століття, коли гуцули втікали у саме серце українських Карпат, рятуючись від переслідувань польських шляхтичів. Нам обіцяють не лише захопливу історію боротьби ватажка опришків Олекси Довбуша за свободу свого народу, братерські міжусобиці та довічне кохання, а й видовищні батальні сцени та динамічний розвиток сюжету. Екшен як-не-як. Стрічку, як ми вже зазначили, представлять автори та актори в рамках всеукраїнської промокампанії у кінотеатрі Woodmall Cinema 29 серпня о 18:30. А вже за годину ви поринете в її неповторну атмосферу. Радимо не прогавити, квитки вже у продажу.